Ця зима стала найтеплішою за всю історію спостережень. Це дані і Українського гідрометцентру, і Європейської служби кліматичних змін. Загалом слово «рекорд» є в більшості кліматичних звітів за 2019-й. І найбільші концентрації вуглецю за останні 800 тисяч років. І найвища середньорічна температура в ЄС за всю історію спостережень. І найспекотніше десятиліття. Тож, чи зникне остаточно в Україні зима? Які причини такого суттєвого потепління і які наслідки матимемо влітку? Тему продовжить Ксенія Барвіненко. Масштабні пожежі. Суха, відсутність дощу – це все передумови для загорянь. Постійні тумани та їдкий смог. Викиди продовжують зростати. Зливи, що розмивають дороги і забирають людські життя. Це також фактори змін клімату, які ми вже спостерігаємо. Та парад температурних рекордів. В окремі дні билися майже 30 рекордів. В цілому рік був в Україні один із найтепліших, у Києві найтепліший. Зима тепла і майже безсніжна. Більше схоже на зиму західноєвропейську, аніж українську. Що ж це таке? Прояв глобального потепління чи просто випадковість? І головне, чим загрожують нашим широтам такі кліматичні кульбіти? Тварини, які взимку впадають в сплячку, просинаються і змушені шукати собі їжу, а її немає, і це призводить до загибелі окремих особин. Ми бачимо, як починає, наприклад, проростати та ж сама озима, підніматися в теплий період. Чи може тепла зима нашкодити врожаю? Їдемо за відповіддю до фермерів. Це угіддя в Рівненській області. На цьому полі вирощують лише озимі культури. І ось уже перші паростки. Уже пробуждається ріст самої пшениці, але він сповільнений. В наших умовах, навіть можете бачити, що бур'яни є, але це не є проблема. Фермери бояться лише раптових морозів. Саме найбільша проблема буде, так як показує прогноз, що прийде до 15 градусів тепла. Це буде стимулювати швидкі вегетації озимих посівів. І це буде дуже велика проблема. Якщо не впаде сніг і буде мороз, вона просто вимерзне. А поки морозів не прогнозують, аграрії все-таки чекають на багатий врожай. Я рахую, що на рівні минулого року може і краще. Отже, із врожаєм поки що нічого критичного. Навіть озимі без снігу виживають. А що ж відбувається з тваринами? У соцмережах люди пишуть, через рекордне тепло в лісах повиповзали змії і прокинулися кліщі. Та все-таки представники української фауни до тепла звичні. Інша річ – звірі північні. Столичний зоопарк. Тут нам розповідають, поки що від теплої зими шкоди нема. Ведмеді сплять. У тих же медведі сплячка не має характеру глибокого анабіозу. Вони мають достатньо чуткий сон, фізіологічно. Для них це просипатися в течені зими. А іншим тваринам температурний плюс в плюс. Не потрібно зимувати в закритих вольєрах. Така зима дозволяє в деякі моменти вигулюватися на вулиці. От, наприклад, зебри наші, вони сьогодні гуляють. Було б холодно, вони б не гуляли. А це вже ботанічний сад. Тут ми зустрічаємося з екологом Олександром Соколенком, щоб на власні очі побачити, як на довкілля впливає відсутність морозів і снігу. Пуп'янки на багатьох деревах і клаптики зелені. Я бачу ось на цих маленьких деревцях зелененькі пуп'янки. Це клен, це клен. А оці пуп'янки саме на цих деревах, вони такі цілу зиму. Тобто, якщо навіть був зараз був би мороз, вони були точно такими самими. А чому реально може зашкодити безсніжна зима, так це водойма. Є ризик, що через відсутність сталого снігу річки та озера обміліють. Навесні ми не бачимо фази водопілля. Водопілля – це важливий процес. По-перше, за рахунок водопілля поповнюються річки та озера, збільшується рівень ґрунтових вод. Відповідно, водопілля сприяє розмноженню тої самої риби. Тобто оце все, воно сприяє, власне, несе негативні наслідки для довкілля. Відсутність морозу, відсутність снігу, відсутність водопілля. Тож тепла зима – наслідки глобального потепління чи випадковий збіг обставин? Експерти кажуть, немає єдиної причини. Такі плюсові зими були і раніше. Однак, якщо розглядати це як частину загальної картини, разом зі світовими кліматичними змінами і катаклізмами, то перспективи не райдужні. Все це
лише якісь такі маленькі пазлики, які нам вказують, що глобальна картина ось такою є. Оце нас має найбільше хвилювати. Не доля бузини, а те, що стане, наприклад, з кліматом України ще за 10 років, коли температура зросте на 3-4 градуси. І коли у нас випадуть всі ліси, наприклад, в Поліському регіоні, коли не всохнуть смерки в Карпатах, коли в нас не буде води, так, питної, а коли у нас обмінюють річки. Якщо до кінця століття температура, глобальна температура піднімається на 3-2 градуси, в Україні це означає, що температура рівня моря підійметься до 1 метру. Це виглядає не надто багато, але для України це втрата більше мільйона гектарів земель. Вилково, наприклад, майже 99% просто йде під воду. Одеса трохи менше, там до 20%. Херсонська область дуже багато втрачає. Україна вже зараз переживає наслідки кліматичних змін. І першими страждають ліси. Вони всихають по всій країні. Екологи певні, це десятиліття стане вирішальним. Або ми уповільнимо глобальне потепління, або пожинатимемо його плоди. Ксенія Барвіненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Олег Невідомський та Віталій Коваленко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.